ефірі «Лайф-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про розлади харчової поведінки говоримо в цій годині з моїми гостями. Лідія Степанова, заступник генерального директора з досліджень фізичних та хімічних факторів Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Корнелія Косенко, лікар-психіатр вищої категорії, доктор медичних наук. Та Лілія Полякова, лікар-дієтолог вищої категорії Одеської обласної клінічної лікарні. Рада вітати. Добре. Тиждень поінформованості про розлади харчової поведінки проходить на Одещині. Як ця щорічна кампанія пройшла у нас? Хочу перш за все сказати, що здоров'я – це найцінніший скарб кожної людини, нашої нації. І питання збереження і зміцнення здоров'я людей, подовження тривалості життя на сьогодні закріплено на законодавчому рівні. В минулому році війшов в дію закон України про систему громадського харчування, який саме передбачає правові та організаційні засади побудови і дії системи громадського здоров'я. І поняття системи громадського здоров'я, воно надзвичайно широке. Про здоров'я ми повинні піклуватися всі. До цього залучені органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, заклади охорони здоров'я, організації і таке інше. І ця робота на такому хорошому старті, і центри контролю та профілактики хвороб являються такими амбасадорами в цьому. І хочу сказати, що в цьому році вже і в минулому на рівні області прийнято ряд документів розпорядчих, які саме сприяють зміцненню здоров'я людини. Це пов'язано з детермінантами здоров'я, з тютюнокурінням, з стратегією здорового харчування в дитячих закладах. І ми активно долучилися до всіх активностей, які проходять не тільки в нашій області, а й на території всієї України. Періодично, на протязі кожного місяця, у нас відбуваються якісь заходи, які визначені Міністерством охорони здоров'я. І саме в кінці лютого і от до початку березня ми займалися профілактикою розладів харчування, харчової поведінки. Яким чином? Це розміщення різного роду статей, публікацій на наших офіційних сторінках, залучення до цих заходів як найбільшої кількості наших глядачів, наших тих людей, які знайомляться з цією інформацією. Звичайно, і відповідну інформацію було направлено в заклади охорони здоров'я. І в основному це заходи такі просвітницькі, які стосуються цього питання розладів харчової поведінки. То що таке розлади харчової поведінки? Як розрізнити їх? Взагалі, розлади харчової поведінки – це патологічне споживання їжі, котре впливає, на жаль, як на фізичний, психологічний, психіатричний та соціальні аспекти. І саме наперед, то, що воно пошкоджує якість життя. Воно буває різних аспектів. Да? Якщо по критеріям у нас є як і нервова анорексія, так і булімія, періодичне переїдання, болювання. Оце все йде в комплекс, у те, що йде під діагнозом у психіатра, це розлади харчової поведінки. І, на жаль, на сьогодні, да, можна сказати, що якщо раніше, да, про розлади харчової поведінки ми зустрічали дуже рідко, то на сьогодні, да, підлітки, на жаль, дуже часто страждають на це захворювання, обґрунтовують його. Є, на жаль, також дуже багато телеграмів, каналів, котре, да, пропагандує оцю надмірну худобу або якісь там стандарти красоти, нав'язані кат-волком. Також ще буває такі, то що, на жаль, на цих каналах вони розказують, як правильно приймати диуретичні засоби неконтрольовано, як можна обманювати батьків стосовно своєї маси тіла. І, на жаль, ця тенденція, вона дуже актуальна на сьогодні день. Тобто тенденція до збільшення випадків, правильно розумію? Так, так. Яка офіційна статистика є у нас по Одещині щодо розладів харчової поведінки? Маємо якісь дані на зараз? На жаль, да, то що декілька
не те, що людей, да, а деякі навіть лікарі не знають, хто лікують розлади харчової поведінки. Обов'язково ми підемо до сімейного лікаря, а до гастроентеролога. І коли говориш, що ці розлади лікують лікарі-психіатри, усе дуже такі стоять очі округлені. І тому таку повну статистику, котру у нас на сьогодні день, ми, на жаль, не маємо. Тому що є багато людей, хто лікується це приватним образом. Є багато людей, хто не доходить, на жаль, до лікаря. І точну статистику я вам сказати, на жаль, не зможу. І це якраз біда суспільства, так, тому що є така стереотипна думка, якщо ти звертаєшся до психіатра, то в тебе щось не так з головою, і це проблема. І бажано, щоб про це ніхто не дізнався ніколи, так? Хоча лікарі теж працюють на умовах анонімності, це абсолютно безпечно. Добре, що це ми вже відходимо, да, від цих стандартів, да, ми вже знаємо, що таке піти звернутися до психолога, до психотерапевта. Дбати про здоров'я ментальне. На сьогоднішній день молодь, вона не боїться звертатися до психіатра. Дуже багато молоді, хто навіть говорить, да, мені потрібно звернутися до психіатра. Ця тенденція... Це успіх, що вона уходить надаль, але не такими бистрими кроками, як хотілося б. Ну, успіх якраз, от ми закладаємо теж цеглинку свою, ці кампанії інформаційні, просто розмова про те, що все є нормальним, все лікується так в умовах медицини, тому можна і треба звертатися, якщо відчуваєте потребу. Які є види розладів харчової поведінки? Ну, є багато розладів. Є нервова анорексія, так, що сказали. Є булімія, є бебі-фобія, да? Так називається, коли батьки нав'язують своїй дитині правила харчування свої, а дитина це не сприймає. Так. Нервова булімія, коли людина хоче, бажає збільшеної кількості їжі якось закрити свої емоційні стреси, якісь проблеми, які в неї виникають, як зараз у нас війна, стрес, ковід був стрес. Тобто, і оце один стрес накладається на другий, і це веде до збільшення таких випадків, коли людина не може контролювати свою поведінку. Анорексія. Дівчата, тільки що було сказано, що вони є багато інформаційної інформації, яка хоче сказати, що це треба робити. От які стандарти? 90-60-90. Це вже не може існувати як таке. Ми всі різні, геть різні. І у кожного повинна бути своя самооцінка. І кожен повинен любити себе таким, який він є. Багато є висловлювань, допустим, якщо я вже трошки до їжі, кожна людина є то, що вона їсти. І тому зараз все життя, і соціальна сфера, і харчування, воно все вкладає в людину стільки змін, що організм людини не може швидко перестроїтись, перебудуватись. Вчені є інформація, що щоб перейти на новий такий, скажімо так, щабель життя, необхідно 2-3 покоління. І тоді буде якась зрозуміла відповідна реакція. Тобто інакше не буде. Ви от згадували про фактор війни. Чи стали частіше до вас звертатися? Лілю, порадь щось, зарадь, не можу, заїдаю стрес. Тільки чую вибухи, так, хочеться наїстися, заглушити ці страшні емоції. Наприклад, це реальні історії? Це реальні історії. На жаль, я працюю в клінічній лікарні, і лікаря-дієтолога, до якого могли б звернутися пацієнти в поліклінічні структури, нема в поліклініках. Тому десь, якщо звертаються, то лише люди, які мене особисто знають. А якщо просто пересічний громадянин, в поліклініки йому нема до кого звернутися.
Тобто йому, людині, пацієнту треба пройти такий шлях. Сімейний лікар, так, це найперша ланка, а вже потім з запитом, ну, на щастя, якщо дружити з сімейним лікарем, то можна до багатьох фахівців потрапити, так, так, і отримати ту допомогу. Але це найперше мають бути довірливі стосунки нормальні, так, так, там, де дійсно можна і в месенджерах спілкуватися. Оце взагалі супер, так, коли є такий контакт зі своїм лікарем, але, на жаль, не завжди так. Тому більшість хвороб і не лікуються, і люди десь просто промайнули момент, коли було вчасно треба звернутися. На жаль, розлади харчування, вони починають проявляти себе і в більшості, коли вже є клінічні прояви якогось захворювання. Воно скрите, жалоб не пред'являють, все тихо, спокійно, від батьків скриваємо, з друзями не раджимось, все нормально. А потім, коли вже появляється якась клінічна картина того ж гастриту, анемії і так далі, і тоді вже звертаються до конкретного фахівця, і він вже збирає, а нам не починає докапуватись до тих азів, які привели до цього. Як проявляються розлади? Те, про що ви говорили, от заїдання, так, коли переїдання, що відбувається, яка симптоматика? А симптоматики немає. У нього з'являється якесь нервове збудження, так, може бути, а може і не буде. Це все дуже індивідуально. І він, ця людина, він хоче, а що ж мені зробити? І він не їсть, він бажає отримати насолоду від тих продуктів, які він з'їдає. І от цим, скажімо так, процесом він хоче уникнути тих проблем, які в нього є. А що він з'їсть? Ну, частіше це, звичайно, солодощі, енергетичні напої, тобто не корисна їжа. На що батькам варто звертати увагу? Ми тут багато говоримо взагалі в студіях з психологами, що взагалі треба бути уважними до своїх дітей, любити їх. От тоді ви помітите, що щось не так з моєю донькою чи сином. Як розпізнати, що вже треба допомогти дитині, вже треба втрутитися і йти до фахівця? На жаль, я тут навіть приведу приклад, коли привели до мене дівчинку, вона схудла на 13 кілограмів, і коли я матір питала, як ви не бачили, що ваша донька схудла на 13 кілограмів, мені було відповідь, ну, зараз же модна така доба, не доба, а речі, котрі не облігають, а вони. Я просто об'ємні речі. І для мене це було дивовижно, це не те слово, то, що хотілося б сказати. Але насамперед, да, ми розуміємо, як ставиться підлітки до своєї вроди, також як вони ставляться до їди. Якщо починаються такі слова, що я не хочу кушати м'ясо, або я сьогодні не буду кушати там рибу, коли ви таке перебирання у їжі, потім, коли відмовляється спочатку від вечері, потім від обіду, і говорить, що буду їсти тільки раз на день. Перелік калоріїв, які вони можуть з'їдати. Тобто підраховують калорії, так, дуже. І вони так підраховують щепетільно. Також можуть бути якісь вибіркові дні тільки на воді, да? То у середу або п'ятницю я взагалі нічого не буду їсти. Ні, для розвантаження шлунку, так? От на ці таки треба вже звернути увагу. Також підлітки можуть проводити дуже багато часу перед дзеркалом, да? Тому що можуть бути і такі випадки дисморфофобії, це коли, да, ми бачимо у себе в зеркалі, дуже багато таких є картинок, навіть у просторі інтернету, коли дуже худа дівчинка, а у зеркалі вона себе бачить масштабно. От на це треба звернути увагу. І як завжди говорю, на жаль, у нас у зоні психіатрії є тільки два випадки, коли є смертність. Да? Це суїциди і анорексія. Тому бувають такі випадки, коли ми, на жаль, вже нічого зробити не можемо. Розкажіть про успішний кейс. От ви зараз розказали про розмову з мамою, так, коли не помітила, як донька схудла, надто схудла. Успішні кейси там, де лікування закінчилося добре для пацієнтки або пацієнта. Взагалі лікування анорексії і розладів харчової поведінки – це
є лікування мультидисциплінарної бригади. Тут не потрібен тільки лікар-психіатр або психолог, або дієтолог. Тут всі повинні працювати комплексно. Обов'язково треба, якщо це жіноча стать, залучання лікаря-гінеколога. Тому що бувають і таке, що у них припинення менструального циклу. І це дуже важливо встановлювати його. Коли є такий комплаєнс між пацієнтом, між його батьками, між іншими спеціалістами, тоді ми будемо мати кращі результати. І якщо насамперед сам пацієнт хоче лікуватися. Тому що якщо нема критики до свого стану, то тоді лікування не буде таким успішним, як хочуть то батьки, або родичі, або там же сам лікар. І коли все так совпадає, то є дуже гарні результати. Ледь це важкі, вони теряють вагу на дуже швидко, але набрати буває дуже важко. І коли це навіть за півроку 5 кілограмів, то це наша велика перемога. Так, да. Яке взагалі лікування розладів харчової поведінки пропонує українська медицина? Ви сказали, що це комплексна програма, так? Різні фахівці працюють з різних сторін. Що пропонують? Тобто лікування – це абсолютно державна програма, так, звернення до сімейного і направлення вже до вузьких фахівців, звичайно, знаходження найкращих варіантів. Так. Звичайно, звертатися треба на першу чергу звертатися або до педіатра, дивлячись, так, який вік, чи до сімейного лікаря. І він вже направляє до того спеціаліста відповідно до тих скарг, які має цей пацієнт. І там вже вони комплексно, так і було сказано, направляють психіатру, дієтологу, гастроентерологу, якщо потрібно. І ці питання рішаються тільки таким чином. Як багато пацієнтів готові йти до кінця, розуміючи, що так, доведеться йти до психіатра. Так, це страшно, бо, можливо, це вперше, так, спілкування. Ну, є пересторога, це, не знаю, це якась у нас така соціальна модель навішана, що нам здається, що щось там зроблять з нашою головою. Але насправді це допомога. І наскільки пацієнти готові йти за цією допомогою до кінця, аби дійсно вирішити питання, аби дійсно повернути, наприклад, свою дитину до нормального способу життя? Як часто пацієнти готові йти до кінця? Чи все-таки зупиняються там, ай, ми самі вирішимо, тому що в нас самолікування, на жаль, теж процвітає? Буває випадки, да, коли є сучасне ставлення до даної медицини, і вони приходять і розказують все, як є, і не долучаються, да, до самолікування. Але й бувають такі випадки, коли ти їм розписуєш лікування, вони все це прочитають, поміркують і думають, ми якось саме, да, будемо питатися. І, на жаль, буває, коли або звернуться до іншого лікаря, або повертаються з результатами не дуже утішними. Бувають і такі, да, і припинення лікування, да, тому що якщо дівчинка поправилася там більше, ніж на 3 кілограми, для неї це вже стрес, да, вона хоче повернути свою ту масу ваги, котра була, і припиняє повністю лікування. І такі бувають, на жаль, приклади теж. Але, як теж з власного досвіду, я розмовляла з жінкою, котрі зараз 35 років. І вона має розлади харчової поведінки з 15 років, тобі ж вже 20 років. У неї нема менструального циклу 10 років. І вона зараз з чоловіком хоче, да, планувати дитину. І вона вже критику йде, є, Боже мій, оце все, то, що зараз я буду проходити, да, там, лікування у лікаря-гінеколога, мабуть, лікування у репродуктолога, звертання до репродуктолога. Це ж могла б я повністю ісключити, якщо б я лікувала свої харчові розлади поведінки ще у 15 років. Ну, але це, як ви говорили, запізно. Тому своєчасне звертання до лікарів має велике значення. Що вважається взагалі нормальними, здоровими стосунками людини з їжею і зі своїм тілом? От ті детермінанти здоров'я, так, з чого ви, Лідія, почали? Їжа – це такий мультикомпонентний чинник навколишнього середовища, який
сприяє тому, що життєдіяльність організму продовжується в нормальному руслі при всіх умовах раціонального харчування. За даними вчених, з їжею людина отримує до 50 органічних та неорганічних речовин, які сприяють виконанню тих функцій, на які вона направлена. Це таких основних 7 функцій. Енергетична, зрозуміло, що в процесі вживання їжі ми отримуємо енергію. Пластична, це коли за рахунок білків, які входять до складу нашого раціону, проходить побудова клітин, тканин, органів. Біорегуляторна – це регуляція метаболічних процесів. Пристосувально-регуляторна, імунорегуляторна, реабілітаційна та мотиваційно-сигнальна. Ці функції, які виконує їжа, плюс ті вимоги, які ставляться до харчового раціону, і саме забезпечать нормальне, нормальну життєдіяльність організму. Наукою виведено таких 3 основних компоненти, які пред'являються до харчування. Це, по-перше, харчовий раціон, режим харчування і умови прийому їжі. Якщо говорити про харчовий раціон, то це енергетична цінність, це засвоюваність харчових продуктів, це дотримання структури раціону і органолептичні властивості. Ми всі добре знаємо, що наш харчовий раціон повинен складатися із білків, жирів, вуглеводів, плюс вітаміни, плюс мікроелементи і плюс ще такі речовини, як фітонутрієнти. Про них говорять не так давно, але це дуже цінні, корисні речовини, без яких на нормальному рівні метаболічні процеси не можуть проходити. І якщо наш раціон побудований таким чином, що у нас одна частина білків, одна частина жирів і 4 частини вуглеводів, тому що вуглеводи – це основне топливо для нашого організму, то тоді можна говорити про те, що він максимально раціональний. Плюс, звичайно, і вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Якщо говорити, це такі, може складні якісь речі, які, здається, не дуже можна зручно впроваджувати в своє життя. Проте на сьогодні і Всесвітня організація охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я рекомендує всім користуватися так званим правилом тарілки. І якщо це дотримуватися в повсякденному житті, то ймовірність того, що ми будемо отримувати все необхідне, достатньо висока. У нас змінився наш спосіб життя, умови нашої діяльності, він більше сидячий, тому правило тарілки в першу чергу передбачає вживання достатньої кількості овочів та фруктів. Якщо по кількості наша тарілка повинна бути об'ємом таким, як наші 2 кулачки. А якщо розділити її, то це половина повинна бути овочів та фруктів, друга половина на половину розділена – це складні вуглеводи і білки. І при такому харчуванні ймовірність того, що ми отримуємо відповідні поживні речовини, дуже висока. І, звичайно, треба якось і впроваджувати ті звички правильного харчування, які все-таки рекомендуються науковцями, тому що ми думаємо, що вживання великої кількості фруктів – це дуже корисно для нашого організму, хоча треба пам'ятати, що самий найкращий фрукт – це овоч. І дотримуватися режиму харчування, дотримуватися інтервалів, тобто між прийомами їжі. І, звичайно, велике значення має і способи приготування їжі. На сьогодні ми говоримо про те, що виховувати здорові звички, правильні звички харчування необхідно у дітей, в дитячому віці, тому що складніше такі звички виховати у дорослого населення. Оце мала саме на меті та реформа шкільного харчування, яка запроваджена першою леді України Оленою Зеленською. І всі ці ризики, які на сьогодні існують в нашому харчуванні, вони максимально мінімізуються от саме в реалізації цієї стратегії
харчування, яка прийнята в Україні. Вживання надмірної кількості цукру – це значний фактор ризику. Зменшується в шкільному харчуванні вживання солі, тому що це також фактор ризику. Зменшення кількості трансжирів на сьогодні – це дуже такий сильний фактор ризику, який сприяє розвитку серцево-судинних захворювань. І на рівні держави вже є Міністерством охорони здоров'я прийнятий закон, прийнятий наказ, який передбачає нормування трансжирів у виробників, які таку продукцію виробляють на своїх підприємствах. І контроль саме за вмістом трансжирів в відповідних продуктах – це також такий значний крок до того, щоб наше харчування було максимально здоровим. І от знання всі ці і впровадження в своє повсякденне життя таких, так сказати, правил здорового харчування, звичайно, зміцнить здоров'я кожного. А питний режим має бути? Звичайно. Питний режим. Ми на сьогодні, як говорять науковці, наш організм дуже обезвожені, тому що у нас немає культури вживання питної води. Ну, по даним науковців, на кожен кілограм ваги людина повинна вживати 30 мл води. Ну, звичайно, ця вода повинна бути належної якості і безпечності. І вода – це... Ну, вважається, вода – це продукт номер один. Всі обмінні процеси, які проходять в нашому організмі, без того, щоб вони були забезпечені водою, ефективність їх буде значно знижена. Лідія сказала, що їсти, а коли їсти? Бо інколи і ввечері, знаєте, хочеться чогось некорисного, так би мовити. Так? Або ми, жінки, знаємо, що теж з менструальним циклом бувають різні перепади і настрою, і бажань чогось смачненького попоїсти, або в більшій кількості, ніж зазвичай, і це теж може бути, тому дозволяється більше, ніж зазвичай, і теж емоційно, так само, через війну обираються якісь продукти, які ми знаємо не корисні, але вживаємо, і так само всі інші люди. Харчування взагалі, зараз переходимо, повертаємося до трьохразового харчування. Сніданок, обід, вечеря. Три обов'язкові порції. У процентному відношенні 25, 50 і 25. Обід найбільший. Сніданок обов'язковий. Сніданок ні в коєму разі не треба убирати з свого раціону, тому що всі органи травної системи у першій половині дня працюють наповну. І тут необхідно, щоб поступали всі корисні речовини. І вода, і білки, і жири, вуглеводи, біологічно активні компоненти. Все. І тоді весь організм буде працювати так, як треба. На обід теж кожен прийом їжі повинен включати білок. Обов'язково. Не можна виключати, робити, Лідія Вікторівна сказала, у нас повинно бути 1-1-4 співвідношення. І оце співвідношення повинно бути на кожен прийом їжі. Обов'язково. Ми розмовляємо про розлади харчування і оці великі переміжки між прийомами їжі, ну, зараз це інтервальне голодування, тобто, ну, але якщо воно проходить під контролем лікаря, це одне. Якщо у людини є якісь проблеми з харчуванням, проблеми з здоров'ям, це приємливо. А якщо людина, дитина, дівчинка самостійно це робить, і оці проміжки між прийомами їжі збільшує до 20 і більше годин, і робить розвантажувальні дні часто, допустимо, 2-3 рази на неділю, то це геть не бажано. Це наносить великий ризик для підтримки здоров'я. Які мають бути фізичні активності? Ми тут згадували за сидячий спосіб життя, так, багато хто з нас працює в офісі і по 6, по 8 годин за стільчиком сидить. І, ну, на жаль, це наші реалії. Як рухатися? Скільки рухатися? Головний мозок складає 2% від ваги.
Але кисню він бере до 20%. Той кисень, який є у нашій крові. Кисень поступає в організм при фізичному навантаженні. Виходячи з цього, потрібно щоденне прогулянки 30-40 хвилин в помірному режимі. Не треба, якщо все залежить від опорно-рухового апарату. Якщо людина може, вона може затратити свою енергію на біг. Якщо ні, вона може просто рухатись, ходити в тому режимі, який їй, в якому їй комфортно. Не обов'язково можна, звичайно, якщо є можливість піти в тренажерний зал. Однозначно. 2-3 рази в тиждень. Можна, якщо є можливість. Якщо ні, школьники, підростки, вони повинні робити це уроки фізкультури, домашні вправи, не сидіти перед мобільними гаджетами. І це. А ми це дуже часто бачимо, навіть мама йде з дитиною, у дитини перед нею телефон, і вона дивиться. Замість того, щоб взяти дитину, поставити на ножки, походити з нею, це ж теж грає велику роль. Ну і наостанок, чим насичувати мозок, аби дбати про своє ментальне здоров'я? Що їсти, ми розібралися. А що, чим насичувати голову свою? Як дбати? Тут, напевно, да. Ну, насамперед я говорю, що емоціями править миром. Да? То що пусть будуть гарні емоції. Тому коли ми у гарному настрої, у нас настрій на підйомі, тоді нам захочеться і гуляти без гаджету, і за руки тримати коханої людини або близької людини. Да? Емоції править мене, це насамперед. І вибірково сприйняти інформацію, котра додає. Да? Щоб вона була, якщо це треба зменшити вагу, так щоб це було під контролем спеціалістів, да? А не обґрунтування якихось некласифікованих там, то що на сьогодні на гребні волни, да? Модні там нутриціологи, якісь там дієтологи, да? Щоб це була вся інформація перевірена. І радіти життя, я, напевно, вважаю, вірити у нашу перемогу. На цій позитивній ноті давайте завершимо. Я вам дуже дякую за розмову. Лідія Степанова, Корнелія Косенко, Лілія Полякова. Були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.